Чемпіонат України з ММА проходив на стадіоні ДЮСШ 23 та 24 липня, вперше у місті Мукачево. У турнірі взяли участь близько 200 спортсменів з 13 областей України. На ринг виходять бійці різних вагових та вікових категорій. Усі бійці приїхали сюди перемагати, показуючи блискучі результати. Відбіркові бої відбувалися у суботу, а в неділю стартував фінал чемпіонату. Захід організований згідно з офіційними правилами ММА та затвердженням Міністерства юстиції. Часу на підготовку не було, тому максимально короткі сроки були і максимально я та моя команда викладувалися. Долучилися органи місцевої влади, обласної влади, меценати та бізнесмени, як вони скажуть. Незважаючи на важкий для нашої країни час, спорт в Україні продовжує розвиватися, і двері для молодих спортсменів залишаються відчиненими. Молодь нашої країни має можливість брати участь у спортивних заходах та розвиватися в єдиноборствах на рівні з європейськими колегами. Як тільки Міністерство молоді та спорту України дозволило проводити чемпіонати України, то ми зв'язалися та обговорили це з керівником Закарпатського нашого підрозділу обласної федерації Закарпатського, з Шавром Олександром, та він взяв на себе всю організацію цього заходу. Я думаю, що нас все вдалося, спортсмени приїхали. Наступного місяця, у серпні, в Абу-Дабі буде чемпіонат світу U18 до 18 років. Та у вересні, наприкінці вересня, буде чемпіонат Європи в Італії. І зараз цей чемпіонат України – це відбір на чемпіонат Європи. Переможцям чемпіонату України з ММА передбачається грошова винагорода. Хто покаже найкрасивіші та найтехнічніші поєдинки у турнірі, кожен тріумфатор отримає 20 тисяч гривень, а також право представляти Україну на міжнародних змаганнях. Підготовлені учасники доволі добре. Цей турнір є відбірковим турніром до чемпіонату Європи та чемпіонату світу. Близько 100 учасників сьогодні у двох вікових групах. Молодь 18-20 та старше 21 року. Переможці та призери поїдуть на чемпіонат Європи, котрий відбудеться у вересні цього року. І чемпіонат світу. Чемпіонат Європи відбудеться у Італії, і чемпіонат світу відбудеться в Абу-Дабі, десь близько зими. Цьогоріч чемпіонат України буде представляти і закарпатський спортивний клуб «Чернеча гора». Про підготовку та настрій учасників розповів головний тренер наших лідерів. У нас 10 учасників з нашого клубу представляється, 2 дівчини і 8 хлопців. Тренування 2-3 рази в день, кому треба, що підробити, кому треба в весову категорію попасти, АВС зганяти. Тобто робота велася достатньо непогано, але ж самі змагання вже покажуть, наскільки спортсмен був готовий. Налаштовані прекрасно, хочуть побідити кожен, хто тренувався, мріє побідити, стати чемпіоном України, щоб пройти відбірковий турнір на чемпіонат Європи, який відбудеться в вересні. Змагання настільки високого рівня не бачили ні в Мукачеві, ні в більшій частині України за всю свою історію. Місто над Латорицею з радістю та честю прийняло цьогорічні змагання. Унікальна подія для нашого міста, оскільки змагання ММА ще не відбувалися в Мукачеві. Вітаємо всіх учасників та глядачів, хто приєднався до нас. Сьогодні на ваших очах відбудуться фінальні бої чемпіонату. Протягом 2 днів спортсмени з усієї країни виборювали право називатися найкращими. І сьогодні борються за чемпіонські звання. На початку фіналу голова закарпатського відокремленого підрозділу Національної федерації змішаних єдиноборств ММА України Олександр Шавров привітав усіх присутніх та побажав кожному здобути омріяну перемогу. Може пройти змагання чемпіонат України в нашому рідному Мукачеві. Тим паче не міг подумати, що я буду приймати участь в такому великому заході. Мені це дуже приємно. Я розумію, що після цього ми показали, наскільки це спорт, як він починає прогресувати. Я хочу подякувати всім, хто долучився, нам допоміг. Мукачевську міську раду, закарпатську адміністрацію, всіх підприємців,
та особливо мою команду. На рингу – бійці. Зараз змагаються дівчата і демонструють найгірший результат, аніж хлопці. Давай, давай! Во! Хорошо, і що? Правий зайшов! І що, правий взагалі заходять? Один прямий, один знизу. Умнічка, умнічка! Отак і взялися! Враженнями від перемоги поділилася переможниця фінального поєдинку Анастасія Койда з Київської області, яка виборола тріумф у ваговій категорії до 60 кілограм. Взагалі було важко, тому що я виступала на дві категорії вище від своєї. У мене суперниця була більше за мене, але я готувалася до цього чемпіонату України. Я готувалася, у мене було два тренування в день, це все літо я займалася. Я готувалася, тому що це чемпіонат України, це буде відбірочний на чемпіонат світу і Європу. Суперниця була достойна, бій був важкий, але я приїхала сюди перемагати. Саме в першу очередь. Наступна моя ціль – це чемпіонат Європи, який буде з ММА, якщо я не помиляюся, він буде у вересні, осінню. Наша молодь не перестає вірити у перемогу. Яскравим прикладом є чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА-2022, у якому прийняли участь кращі спортсмени країни. Ми виховуємо справжніх патріотів та найкращих бійців. Федерація змішаних єдиноборств планує організувати подібні заходи і в майбутньому. Разом до перемоги. Україна понад усе.